15 липня – останній день для подання заяв на зміну місця голосування. Станом на 14:00 на Вінниччині такою послугою скористалися близько 7 тисяч людей. До відділу ведення Державного реєстру виборців прийшла сім'я Мельників. Чоловік каже, змінюють місце голосування, бо їдуть в Одесу на море. Каже, таку процедуру проходять вперше. В цьому році дуже спростилась процедура зміни місця голосування, і ми подумали, що ще є час, тому і приїхали. Якщо раніше для зміни місця голосування потрібна була довідка з місця роботи чи навчання, договір оренди житла або ж документ на право власності, то зараз ця процедура спростилась, каже заступник начальника Вінницького відділу ведення Державного реєстру виборців Олег Курков. Під'їхати до нас у відділ, скласти відповідну заяву. При собі треба мати лише паспорт громадянина України. Все. Ви значаєтесь з дільницею, на якій хочете голосувати, ми складаємо, допомагаємо скласти заяву і включаємо в список цієї дільниці. Тетяна Палат, член виборчої комісії, каже, змінює місце голосування, тому що працюватиме на іншій дільниці. Все дуже швидко. Прийшла з паспортом, дали паспорт, він відсканував, все в комп'ютері зробили, вивели, заяву роздрукували, підписали, все. А що саме сьогодні останній день? Бо є ж теж якась робота, діти, сім'я, щось бігаєш туди-сюди, і щось вилетіло, вспомнила, що ж понеділок сьогодні вже якраз останній день. Слава Богу, що встигли. Порівняно з президентськими виборами, ажіотажу серед людей немає, каже заступник начальника відділу ведення Державного реєстру виборців міста Вінниці Олег Курков. Станом на 14:00 у їхньому відділу нарахували понад 2 тисячі заяв. Приблизно біля половини тих виборців, що звертаються до нас на зміну місця голосування, це члени виборчих комісій. Вони міняють місце голосування на дільницю, де призначені працювати. В цей день вони можуть отримати на своїй дільниці бюлетень, проголосувати, не виходячи з приміщення. І значна частина у нас у Вінниці, у нас багато, саме переселенців з Донецької, Луганської областей. У нас таких доволі багато. Ну, точно не скажу відсотка, але близько 20-30%. Тим, хто не встигне змінити місце голосування сьогодні до опівночі, матимуть на це ще 2 дні. Для цього потрібно звернутися до суду. Там, правда, це не зміна місця голосування, а включення у відповідний список. Але я думаю, можна буде це ще зробити, тому що система у нас сьогодні ввечері перекривається. Вночі система буде перекрита і вже будуть формуватися списки. Віталій Бондрів, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця.